Друзі, привіт! А у цьому відео я вам розповім, що потрібно зробити з грядкою полуниці, щоб збільшити свій врожай. Зробити це потрібно саме зараз, коли полуниця почала квітнути. Саме зараз їй потрібен ваш догляд. І, по-перше, полуницю потрібно мульчувати. Її можна замульчувати як агротканиною або агроволокном, але краще за все використовувати подріблену деревину із плодових дерев, котрі ви обрізаєте по весні. Я в минулих відео демонстрував, як обрізати різні плодові дерева. В мене накопичилось багато гілок, я їх передробив ось в таку мульчу і додав її у свої грядки з полуницею. На відміну від соломи або сіна, така мульча не підкислює ґрунт, а навпаки, при перегниванні, а також переробленні мікроорганізмами, що знаходяться у ґрунті, ця мульча перетворюється на легкодоступне живлення для вашої полуниці. А також під такою мульчею не заводяться слимаки, не заводяться мурахи і ніхто не буде об'їдати вашу полуницю. А також врожай полуниці, коли буде дозрівати, він буде стелитися не на грязний ґрунт, а на цю чисту мульчу. А також після поливів та підживлення волога довше утримується під такою мульчею, і ґрунт не перегрівається від сонячних променів. Але крім цього, зараз потрібно полуницю підживити. І краще за все це зробити гуматом калію. В його складі є макро- та мікроелементи, фосфор та калій, котрий сприятиме збільшенню ягоди полуниці і накопиченню у неї сахарів. Тому ваш врожай буде не тільки великий, але ще й солодкий. Я на 10 літрів додаю від 35 до 50 мл гумату калію. Все залежить від виробника. Тому обов'язково перед застосуванням подивіться на пропорції, котрі указані на пакуванні, і дотримуйтесь їх. І 10 літрів такого підживлення вистачає полити 2 квадратні метри грядки з полуницею. Зробивши це, ви обов'язково отримаєте великий та солодкий врожай полуниці. Якщо у вас залишилися питання, задавайте їх в коментарях. Я ж вам бажаю великих врожаїв та вдалого дня. І зустрінемось у наступних відео.